Вітаю вас! Я фахівець-консультант ІРЦ номер 4 міста Миколаєва Світлана Савенко. Моя спеціалізація – логопедія. І ми розглянемо тему «Інтерактивне обладнання в роботі логопеда-дефектолога». Зокрема, розглянемо три пункти – використання інтерактивного дзеркала, робота інтерактивною пісочницею, робота з інтерактивною підлогою та інтерактивною панелью. Технологія використання інтерактивного дзеркала в корекційно-розвитковій діяльності вчителя, логопеда та вчителя-дефектолога. Інтерактивне дзеркало – це інструмент в роботі вчителя-логопеда, що спрямований на підвищення якості та результативності процесу проведення корекційно-розвиткових занять із дітьми з особливими освітніми потребами. Дзеркало є першим помічником вчителя-логопеда, особливо на початкових етапах проведення корекційно-розвивальної роботи. Воно дає можливість не тільки бачити, а й відтворювати аудіо та відео з занять. Дзеркало дозволяє записати голосовий відрізок або зробити відеозапис, тому що поєднує собі дзеркало та комп'ютер, на якому, крім вправ Бріолайт, можна відтворювати власні презентації, відеоролики, аудіофрагменти. Потім дитина сама чує і бачить сказане нею і розуміє, що правильно, а на чим ще треба попрацювати та виправити. Таке логопедичне дзеркало викликає у дітей значний інтерес, що робить логопедичні ігри-заняття більш продуктивними. Воно допомагає зосередитися на артикуляції звука чи виконанні певної вправи, навіть дітям із синдромом дефіциту уваги, яких так багато серед дітей із мовленнєвими вадами. Отже, застосування в корекційно-розвивальній роботі сучасних ігрових технологій робить освітній процес більш захоплюючим, доступним і продуктивним для дітей із особливими освітніми потребами, у яких є порушення мовленнєвого розвитку. Результати впровадження інтерактивного дзеркала. Відпрацювання правильних, чітких рухів органів мовлення, необхідних для правильної вимови звуків. Формується вміння переходити від простих артикуляційних рухів до складних, які будуть використовуватися в подальшому для правильної вимови звуків. Розвиваємо мовленнєве дихання. Автоматизуються звуки, що коригуються. Розвивається звукова сторона мовлення, навики відтворення звукоскладової структури слів. Розвивається фонематичне сприймання, яке дозволить дитині розрізняти мовленнєві звуки та здатність диференціювати, розрізняти близькі за звучанням або схожі за артикуляцією. У дітей інтенсивніше розвиваються психічні функції – увага, сприйняття, пам'ять, мислення, уява, когнітивні процеси, а також мовлення. Формуються навички спілкування. Розшириться імпресивний та експресивний словник рідної мови способом моделювання ситуації, створення своєрідної версії. Діти навчаються вільно використовувати лексико-граматичні категорії. Дітям легше засвоїти навички читання та письма. Для дітей створюється нова можливість для отримання знань. Збільшується бажання дітей пізнавати щось нове, експериментувати, повторити позитивний емоційний досвід. Напрями корекційної роботи. Робота вчителя-логопеда планується відповідно таких напрямів корекційного впливу, як дихальна гімнастика, пальчиковий практикум, артикуляційна гімнастика, автоматизація звуків, розвиток фонематичного слуху, формування складової структури слова, удосконалення лексико-граматичних навичок, навчання грамоти, розвиток зв'язного мовлення, профілактика появи ознак дислексії та дисграфії. Розглянемо більш детально пропоноване різноманіття ігор та вправ із застосуванням інтерактивного дзеркала в контексті організації, індивідуальної та підгрупової роботи проведення занять відповідно вище перелічених напрямів корекційного впливу. Автоматизація звуків. Автоматизація звуків – це комплекс систематичних тренувань, що дозволяє закріпити правильну вимову. Це необхідно дітям, які проходили корекцію порушень мовлення. Навіть коли дитина навчиться правильно промовляти проблемний звук, під час вимови може на ньому спотикатися.
Але за допомогою спеціальних тренувань це можна виправити і довести мовлення до автоматизму. Цьому допоможуть такі вправи з програмного забезпечення Бріолайт. Інтерактивна вправа «Шиплячі шукалки» дозволяють автоматизувати всі шиплячі звуки. Вправа «Автоматизація» дозволяє закріплювати будь-яку обрану літеру чи звук. Вправа «Розминка» має короткі римовані фрази, де увага концентрується на певну літеру. Вбудована камера дозволяє фіксувати прогрес, вимову та ділитися ними з батьками та пацієнтами. Розвиток фонематичного слуху. З метою проповдетики та корекції відхилень у розвитку фонематичних процесів слід грати з дитиною у різноманітні ігри, які допоможуть розвинути у неї немовленнєвий та мовленнєвий слух. Вправи з програмного забезпечення Бріолайт, такі як «Відтворити», допоможуть нам в цьому. Вправа «Відтворити» дозволяє почути різні аудіозаписи – шум води, скрип дверей і так далі. А дитина має здогадатися, що саме звучить, і спробувати відтворити цей звук. Така вправа, як говорить, дозволяє почути реальні записи тварин – котика, собачки, пташки. Дитина має здогадатися, хто цей звук видає, і спробувати відтворити його. Вправа «Уважні вушка» – логопед вмикає певний аудіозапис, а дитина має уважно його слухати, щоб виконати завдання, що написано на екрані – зрозуміти слово, відрізнити його з пари – кіт, кит, сад, сам. Модифікації щодо використання інтерактивного дзеркала. Це гра «Спіймай звук». Логопед задає дитині установку «Я увімкну запис», де багато різних звуків. Ти, коли почуєш звук «С» або інший заданий, плескай в долоні. Після цього вчитель логопед вмикає наговорений хаотичний звуковий ряд. Після того, як дитина навчиться ловити заданий звук, в гру можна пограти, замінивши звук на склад, а потім слово. Наприклад, коли почуєш слово, в якому заховався звук «С», плескай в долоні. Танк, жаба, квітка, шапка, собака, хлопок на слові «собака». Варто зауважити, що на початкових етапах гри дорослий має дещо протягувати заданий звук, акцентуючи на цьому увагу дитини. Коли ж дитина навчиться виконувати завдання, промовляти звичайним способом. Формування звукоскладової структури слова. Серед різноманітних порушень мовлення у дітей дошкільного віку одним з найбільш важких для корекції є такий особливий прояв мовної патології, як порушення складової структури слів. Цей дефект мовленнєвого розвитку характеризується труднощами в вимові слів складного складового змісту, порушення порядку складів у слові, пропуски або додавання нових складів або звуків. Процесу формування звукоскладової структури слова сприятиме застосування відповідних видів ігор. Вправа абетка допоможе дітям побачити і почути всі літери української абетки яскравими карточками. Вправа «Чи є такий склад?» дає дитині склад і три слова з зображенням. Дитина має перечитати, подумати і зрозуміти, в якому слові є запропонований склад. Вправа «З'єднайка» пропонує багато складів, які всі поєднуються в слова. Дитина має з'єднати якнайбільше складів, щоб отримати багато слів. Впровадження пропонованих ігор та вправ інтерактивного дзеркала у роботу вчителя-логопеда в будь-якому освітньому чи реабілітаційному закладі є одним з найефективніших сучасних рішень. Вони не тільки позитивно впливають на подолання наявних мовленнєвих порушень у дітей з особливими освітніми потребами, а й сприяють розвитку дрібної моторики та фонематичних процесів, активізації уваги, процесів мислення та пам'яті, розширенню словникового запасу, підвищення рівня їх мовленнєвої активності, вдосконалення навичок комунікативної взаємодії та граматично правильного мовлення, соціалізації в цілому. Вдало поєднуючись з іншими видами корекційної діяльності, такі ігри і вправи дозволяють здійснювати інтеграцію в процесі навчання і розвитку. В результаті проведення корекційно-розвиткових занять із застосуванням інтерактивного дзеркала в дітей відзначається яскраво виражена позитивна динаміка мовленнєвого розвитку, що свідчить про його високу розвивальну
та освітню ефективність в порівнянні зі стандартними формами навчання. Технології використання інтерактивної пісочниці в корекційно-розвитковій діяльності вчителя-логопеда та вчителя-дефектолога. Інтерактивна пісочниця – це сучасний засіб оптимізації корекційної роботи із дітьми, що мають особливі освітні потреби. Вона дозволяє вчителю-логопеду та вчителю-дефектологу встановити контакти з дитиною, створити сприятливі умови, застосувати спеціальні підходи та ефективні способи подачі інформаційних матеріалів для забезпечення успішного освоєння корекційно-освітніх завдань. На сучасному етапі встановлення українського суспільства та у зв'язку із введенням на території країни воєнного стану підвищеної уваги потребує питання надання психолого-педагогічної та корекційно-розвиткової допомоги усім категоріям дітей з особливими освітніми потребами, з порушеннями опорно-рухового апарату, зору, слуху, інтелектуального та мовленнєвого розвитку, розладами аутичного спектру, затримкою психічного розвитку, гіперактивністю та порушеннями уваги, труднощами у навчанні. Деталі частіше в дітей спостерігається невідповідність психофізичного розвитку віковій нормі, а первинні порушення розвитку обумовлюють появу вторинних. Відтак зростає чисельність дітей із так званими складними комплексними порушеннями, що потребують довготривалої корекційної та реабілітаційної роботи. Інтерактивна пісочниця є універсальним і надзвичайно ефективним засобом навчання, виховання і розвитку дітей з особливими освітніми потребами, що сприяє створенню психологічно комфортної атмосфери, формуванню ґрунтовної бази знань на основі залучення максимальної кількості аналізаторів, зорового, слухового, тактильного тощо, прискорення процесу соціалізації особистості, подолання мовленнєвих порушень та комунікативних бар'єрів, підвищенню рівня мотивованості щодо набуття нових умінь та навичок, що обумовлено можливістю власноруч створити певний сюжет відповідно до індивідуальних уподобань. Застосування інтерактивної пісочниці в корекційно-розвивальному процесі надає вчителям-логопедам та вчителям-дефектологам низку переваг, зокрема таких як можливість вийти за межі традиційних методів навчання, додаткова мотивація навчальної діяльності, особливо у випадках, коли інші засоби недостатньо ефективні, принципові нові шляхи для формування розвитку і вдосконалення коригованих функцій, розширення можливостей використання різних аналізаторних систем у процесі роботи, створення під час занять різноманітних ситуацій спілкування, привчання дитини до самостійності та самоконтролю під час навчальної діяльності. Шляхом застосування інтерактивної пісочниці вчителем-логопедом доступною є не тільки корекційна робота, спрямована на розвиток правильної вимови або навичок диференціації окремих звуків, а й комплексний логопедичний вплив на такі мовленнєві порушення, як фонетико-фонематичне недорозвинення мовлення, загальне недорозвинення мовлення, ринолалію, алалію, дизартрію, заїкання, дислексію, дисграфію. Основні завдання інтерактивної пісочниці – це сприяти мотиваційній готовності дитини сприймати дидактичну задачу, формувати у них психологічну базу мовлення, увага, сприймання, пам'ять, когнітивні процеси, розвивати дрібну моторику рук, розвивати загальну моторику, збагачувати і активізувати словник, формувати лексико-граматичні навички, автоматизувати відсутні звуки, формувати у дітей вміння узагальнювати, класифікувати і групувати запропонований матеріал. Вчити дітей різним видам комунікації в спільних іграх і вправах на підлозі чи панелі. Найдрібніші частинки піску активізують чутливі нервові закінчення на кінчиках пальців і долонях, стимулюючи таким чином зони кори головного мозку. Занурення обох рук в пісок, а не однієї провідної, як під час роботи олівцем у зошиті, знімає м'язове та психоемоційне напруження дитини і природним шляхом розвиває дрібну моторику пальців обох рук. У дітей дошкільного віку провідною діяльності є ігрова, у даному випадку інтерактивна дидактична гра, що є невичерпним джерелом нових знань та позитивних емоцій.
Результати впровадження інтерактивної пісочниці – це підвищення інтенсивності розвитку вищих психічних функцій, уваги, сприйняття, пам'яті, мислення, уяви та мовлення, а також збільшення обсягу знань, умінь та навичок, вдосконалення навичок комунікативної взаємодії, збільшення обсягу активного і пасивного словників шляхом моделювання ситуації та створення своєрідної версії, розвиток вміння вільно користуватись лексико-граматичними категоріями, автоматизація вимови звуків, ознайомлення дітей із новим джерелом знань, підвищення рівня пізнавальної активності та інтересу дітей до пізнавальної діяльності, експериментування, багаторазового творення позитивного емоційного досвіду. Напрями корекційної роботи. Робота вчителя-логопеда та вчителя-дефектолога планується відповідно таких напрямків корекційного впливу, як дихальна гімнастика, пальчиковий практикум, артикуляційна гімнастика, автоматизація звуків, розвиток фонематичного слуху, формування складової структури слова, удосконалення лексико-граматичних навичок, навчання грамоти, розвиток зв'язного мовлення, профілактика появи ознак дислексії та дисграфії. Розглянемо більш детально пропоноване різноманіття ігор та вправ із застосуванням інтерактивної пісочниці в контексті організації індивідуальної та підгрупової форми проведення занять, відповідно вище перелічених напрямів корекційного впливу. Крім вже запропонованих виробником вправ, можливі застосування модифікацій. Пальчиковий практикум. Для розвитку тактильно-кінестетичних відчуттів нам допоможуть такі вправи. Ковзати долонями або ребром долоні по поверхні піску зигзагоподібними або круговими рухами. Машинки, санки, змійки. Створити відбитками долонь, кулачків, кісточок кисти рук, ребра долонь, всілякі химерні візерунки на піску. Пройтися по піску окремо кожним пальцем правої і лівої рук по черзі. Потім можна групувати пальці, створюючи загадкові сліди. Знайти в піску серед інших задану іграшку або літеру. Варіація гри «Чарівний мішечок». Для розвитку диференційованих рухів сили спритності пальців допоможе програти на поверхні піску, як на піаніно або клавіатурі комп'ютера. Стискати і розтискати одночасно всі пальці, занурені в пісок. Стискати і розтискати по черзі пальці, занурені в пісок. Долоні, занурені глибоко в пісок, піднімати по черзі пальці так, щоб вони повністю звільнилися від піску. У глибині піску виконувати різні вправи. Ріжки, вушка, кільця. Всі вправи виконуються спочатку провідною рукою, потім другою рукою, потім обома одночасно. Також ми можемо використовувати вправи артикуляційної гімнастики в нашій пісочниці. Конячка. Клацати язичком одночасно пальцями, скакати по піску. Індик. Швидко облизувати язиком верхню губу із звуком брм-брм-брм. Пальцями в такт рухати в товщу піску. Гойдалка. Язиком ритмічно рухати вверх-вниз, вказівним пальцем в піску рухати в тому ж напрямку. Годинник. Язиком ритмічно рухати вправо-вліво, вказівним пальцем в піску рухати в тому ж напрямку. Бий неслухняний язичок. Губами шльопати по язику пе-пе-пе-пе-пе. Долонею легко поплескувати по піску. Гребінець. Язик протискувати між зубами вперед-назад, пальцями-граблями рухати по пісочку, залишаючи сліди. Для автоматизації звуків. Гірочка. Набрати пісок в руку, насипати гірку, промовляючи звук, що потребує корекційного впливу. Сховай іграшку. Набрати пісок в руку. Заховати запропоновану іграшку, засипаючи її піском, промовляючи звук, що потребує корекційного впливу. Доріжка. Крокувати або просовувати пальчиками по заданій доріжках, зигзаг, хвиля, спіраль, геометричні форми, промовляючи звук, що потребує корекційного впливу. Знайди іграшку. Знаходити в глибині піску іграшки різними способами. Рукою, пальчиком, промовляючи звук, що потребує корекційного впливу. Для розвитку фонематичного слуху. Сховай ручки. Ховати руки в пісок, почувши заданий звук.
Спочатку серед звуків, потім серед складів, потім серед слів. Водолаз. З дна пісочниці діставати предмети або захищені картинки і називати їх, вимовляючи диференційовані звуки. Два міста. З дна пісочниці діставати предмети або захищені картинки, називати їх, вимовляючи диференційовані звуки, і розкладати їх на дві групи. Моє місто. Підбирати з набору предметів і іграшок тільки ті, назві яких є заданий звук, і будувати місто. Формування складової структури слова. Камінчики. Викласти скільки камінчиків на піску, скільки частин у слові і порахувати їх. Або побудувати скільки гір чи озер, скільки частин у слові. Сліди на піску. Зробити сліди на піску долонями або пальчиками, скільки складів у слові і порахувати їх. Млин. Засипати з кулачка скільки купок зерна, скільки складів у слові і їх порахувати. Для удосконалення лексико-граматичних навичок нам допоможуть такі ігри. Один багато. Це вправа з програмного забезпечення Bryolite археологія. При знаходженні предмета утворювати їх множину від поданих в однині іменників. Монета – монетки, корабель – кораблі. Чого не стало? Використовуємо у грі ландшафт. Логопед знімає одну частинку побудованого разом з дитиною ландшафту, а дитина відмічає, що змінилось, закріплюючи вживання іменників в родовому відмінку однини чи множини. Скажи ласкаво. Використовуємо у вправі з інтерактивного обладнання археологія при знаходженні предмета утворювати здрібнілу пестливу форму. Ваза – вазочка, корабель – кораблик, монета – монетка. Весела річба – засвоєння та узгодження кількісних числівників із іменниками. Скнара – узгодження прислівних займенників «мій», «моя», «моє», «мої» з іменниками, назвами іграшок. Хто де заховався або хто де сидить, стоїть, лежить тощо. Це засвоєння прийменників від, до, над, між, в, за, спід, у, перед. Хто що робив чи робитиме? Утворення та засвоєння через практичні дії з предметами префіксальних дієслів – відпливати, підпливати, прибудувати, надбудувати. Протилежності. Використання в активному словнику антонімів – глибоко-мілко, далеко-близько, високо-низько, повільно-швидко. В підготовці до навчання грамоти нам допоможуть звукобуквений аналіз слів різної складності, розвиток зв'язного мовлення. Це, наприклад, знайди і опиши іграшку. Дитина створює описову розповідь про знайдену в піску іграшку, тварину, предмет, героя казки тощо. Дві іграшки. Дитина складає описово-порівняльну розповідь про декілька знайдених в піску іграшок. Намалюй і розкажи. Дитина малює на піску малюнок або створює на піску ландшафт, місто мрії, довільний або відповідний до заданої теми. І складає розповідь – розповідальну, творчу або з проблемним сюжетом. Казковий світ. Дитина складає розповідь – розповідну, творчу з проблемним сюжетом до по демонстрації своїх або логопеда дій, використовуючи дрібні іграшки та предмети. Впровадження пропонованих ігор та вправ інтерактивної пісочниці в роботу вчителя-логопеда та вчителя-дефектолога в будь-якому освітньому чи реабілітаційному закладі є одним з найефективніших сучасних рішень. Вони не тільки позитивно впливають на всебічний розвиток особистості, а й сприяють розвитку дрібної моторики та фонематичних процесів, активізації уваги, процесів мислення та пам'яті, розширенню словникового запасу, підвищенню рівня їх мовленнєвої активності, вдосконалення навичок комунікативної взаємодії та граматично правильного мовлення, соціалізації в цілому. Діти стають більш комунікабельні та безпосередні у спілкуванні. Вдало поєднуючись з іншими видами корекційної діяльності, зазначені логопедичні ігри і вправи з піском дозволяють здійснювати інтеграцію в процесі навчання і розвитку. В результаті проведення корекційно-розвиткових занять із застосуванням інтерактивної пісочності в дітей відзначається яскраво виражена позитивна динаміка розвитку, що свідчить про його високу розвивальну та освітню ефективність в порівнянні із стандартними формами навчання.